Ало Київ Київ в голос Київ в голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим. на Київ. ФМ. Друзі, всім вітання. Саме так. Це інформаційна, комунікаційна і суперсерйозна програма Київ Голос, де ми обговорюємо важливе для киян та й не тільки для всіх жителів нашої країни, адже Київ це серце України. і Завжди все, що відбувається тут, відголошується на всій, знову ж таки країні. І Сьогодні ми будемо говорити з депутатом Київради від фракції Батьківщина Володимиром, Володимиром. Перепрошую, слунчаком. Він вже у нашій студії. Пане Володимире, вітаю вас. Дякуємо, що завітали. Добрий ранок ми Дякую, тут за запрошення. Ми тут до речі з Олегом Борисовим і надалі проводимо цей ефір. І будемо проводити ще півгодини. Ви можете долучатися до нашої розмови на наш студійний вайбер. Будь ласка, можете надсилати ваші повідомлення і ваші запитання. 098 009 98 98. Отже, ми розпочинаємо ефір. Пане Володимире, вітаю ще раз. Дякую, що долучились Добре. до ефіру. Давайте розпочнемо нашу. Розмову з актуального це бюджет міста Києва. Ми намагаємося щодня порушувати це питання, тому що, враховуючи на пандемічні наслідки, маємо не дуже втішні показники. Київ щомісяця все більше втрачає грошей. Так само у нас щомісяця закриваються деякі кав'ярні, деякі спортзали. Люди кияни стають свідками цього. Коротко про підтримку міста безпосередньо малому середньому бізнесу. Ініціативи вашої фракції, депутатів в цілому. Дякую за дійсно актуальне запитання. Насправді, ми кожного дня бачимо особисто про закриття тих чи інших підприємств. це як правило, це малі підприємства, як кав'ярні, невеличкі магазини чи будь-які магазини інших супутних товарів, в тому числі і спортзалу. Дійсно, міська рада приймала рішення, що підтримку малого бізнесу, а саме ресторанного бізнесу, в тому числі, надавала їм відповідні пільги щодо, наприклад, однієї гривні Гривні на встановлення там літніх терас стосується малих підприємців, це питання пересувної торгівлі, але на мій погляд, вказані питання необхідно все ж таки вирішувати комплексно, тому що ці заходи, на мій погляд, не є надзвичайно ефективними. Потрібно комплексно з державою продумувати ті механізми і вносити зміни до законодавства, щоб малий бізнес знову повертати до великих міст. І хочу сказати, що дійсно, згідно статистики, майже в половину впала реєстрація суб'єктів Підприємницької діяльності порівняно з минулими роками, і дійсно це виклик для того, що надходження до бюджету як і місцевого, так і державного бюджету будуть зменшуватися. Віталій Кличко він є головою асоціації міст України, і він один з небагатьох мерів має доступ до кабінету міністрів України, де постійно, за його словами, порушується питання державної підтримки київським підприємствам. Ну малому середньому бізнесу. Чи є фідбек? Скажіть, будь ласка, е, ну хочу сказати, що е, ви правильно задаєте питання, що фідбеку ніякого немає дійсно. Ми е, не зверталися і міською радою до е, кабінету міністрів Верховної Ради і президента щодо, наприклад, найболючішого питання, на мій погляд, для місту, це е, ПДФО і ті вилучення, які відбуваються в місті Києві, але е, жодного насправді фідбеку немає. На мій погляд, міська державна адміністрація е, на чолі з посадовцями, має активніше брати участь в засіданнях, як ви казали, кабінету міністрів, профільних комітетів Верховної Ради і е, не просто приходити до своїх. Зверненнями, а можливо ініціювати круглих, круглі столи, де дійсно будуть підніматися важливі питання міста і не тільки як ПДФО, транспортні розв'язки, будівництво мостів, їх реконструкція, утримання зелених зон в місті. Надзвичайно багато питань, які дійсно в комплексні потрібно вирішувати з уряду. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, я б хотів можливо поставити більш незвичне питання з точки зору того, що ну не, не звикли ми давайте так відверто говорити про якісь речі. От ви кажете, треба приходити на засідання Кабміну, але ж ми розуміємо, що є очевидний зараз конфлікт між центральною владою, між слугами, є конфлікт між слугами та міською владою у Києві і Віталієм Кличком, чи от чи то особисто, чи щось інше. Утім, очевидний конфлікт зараз вирішувати чи перетягувати один на одного цю ковдру дуже важко, тому що ну це очевидно боротьба, і ніхто не буде дослухатися до іншого, якщо це політичний супротивник. Скоріше за все захочуть якось дистанціюватися від, наприклад, пропозицій, навіть якщо вони будуть позитивними для міста. Як буде у цій ситуації, як, як діяти разом, коли разом не виходить діяти? А, ну, дивіться, ну для того, щоб діяти разом, потрібно діяти не сьогодні і не вчора, скажімо так, коли ви говорите про якісь конфлікти, а потрібно діяти на протязі 5-7 років. І активно доводити свою позицію. Я сторонник того, що в будь-якій ситуації потрібно шукати компроміси. Потрібно сідати за стіл перемовин і розуміти, що Київ це столиця, вона виконує функції столиці. І ті дотації, наприклад, і субвенції, які надходять до міста, їх дійсно мало для тої інфраструктури для того розвитку міста, оскільки місто приблизно на 250-300 тисяч чоловік кожного року збільшується. А це є напруження на інфраструктуру. Напруження на дитячі садочки, школи, інтернати і того інше. І тому без діалогу з центральною владою, на мій погляд, вирішувати глобальні питання в місті Києві неможливо. Ну я правильно розумію, що це більше як політична гра зараз іде. не комунікаційна, тобто вирішення і відповіді на всі питання, як треба зробити, щоб у нас не рвало труби на Либіцький, щоб у нас добудовувалися всі мости. Відповіді на питання є, але вони заполітизовані. Правильно. Ну, дивіться, я б не хотів говорити зараз про політику, оскільки я є представником депутатом Київської міської ради, і все ж таки хочу своїм колегам ще раз там наголосити, дякуючи вашому ефіру і на засіданнях нашої ради, що все-таки Київська міська рада це є господарським органом і має вирішувати питання діяльності міста Києва, його господарства і його розвитку, а не втручатися в питання політичні. Політичним органом закону визначено як Верховна Рада, і тому давайте все таки по парламентарі. Будуть приймати закони, а ми все ж таки будемо вирішувати питання життєдіяльністю та розвитку нашого міста. Така є контакти з парламентарями. От що цікаво, чи є контакт безпосередньо з парламентом і взаєморозуміння? Дивіться, для того щоб е, мати контакт з парламентарями, потрібно зробити перший крок. Е, чи це був крок зроблений вчора, чи позавчора, чи сьогодні? Ну ми його насправді ж не бачили. Давайте об'єктивно. Е, давайте подивимось, хто е, зробить цей перший крок і чому за скільки давайте задамо запитання так само, чому за скільки часу ці кроки не робились. Тобто, ми звертаємо. Питаємось, що нам потрібна допомога в тих чи інших питаннях, але фідбеку не то, що немає, тому що від Верховної тому, Ради правильно звертаються. Звісно, для того щоб мати фідбек, потрібно прийти на засідання кабінету міністрів, наприклад, де розглядається це звернення, і ті пропозиції до закону, які ми пропонуємо як міська рада, для того щоб місто Києва дійсно розвивалось, і доказувати доводити свою точку зору. Потрібно потім приймати, наприклад, рішення: якщо міська рада чи міська влада не може комунікувати з Верховною Радою, давайте то створювати може. Можливо, ініціативну групу з депутатів міської ради, які дійсно будуть не, не, не політично представляти інтереси міської влади і дійсно доводити ті позиції і ті зміни, які дійсно необхідні на сьогоднішній день в столиці, і в столиці дійсно на сьогоднішній день представники Верховної Ради це представники однієї політичної партії. Я розумію, що можливо з деякими депутатами немає в них компромісу чи немає діалогу, але дійсно я впевнений, що всі обов'язково сядуть за стіл переговорів. Коли дійсно важливі питання розвитку нашої столиці, скажіть, наскільки взагалі на вашу думку бюджет Києва по перше не доотримують? А по-друге, скільки треба для того, щоб Київ був задовільнений повністю? Ну скільки треба, як член бюджетної комісії, точно скажу, треба дуже багато. Відверто скажу. Навіть про цифри не буду оперувати, але потрібно розуміти, що на такі, наприклад, важливі галузі, як транспорт, да місто, наприклад, щороку дотаційно витрачає близько 2 мільярдів гривень ми розуміємо, що потрібно тут наводити якийсь лад для того, щоб міський транспорт не був 100% дотаційний оскільки все ж таки це є під також господарська діяльність. Чому проблема? Чому транспорт дотаційний? Всі дають різні різні дані. Чому на вашу думку так відбувається? А, ну тут потрібно комплексно підходити, на мій погляд, до цього питання, оскільки ми розуміємо, що в місті Києва існує транспорт комунальний і транспорт підприємців, які надають послуги Попростіше маршрутки. маршрутки. Да? Якщо взяти наприклад аналітику. То тобто обсяг грошових коштів живих грошових коштів, які здійснюють привізники, приватні, близько 3 мільярдів гривень. Тобто ми розуміємо цю кількість еквівалентів сум, і в місті потрібно дійсно робити акцент на комунальний транспорт, екологічний європейський, щоб ми не говорили, наприклад, що в нас в і чотири рази збільшилась там вартість електроенергії, тому дитаційний, або півтора рази збільшилась вартість дизельного пального. Потрібно все таки переходити, на мій погляд, на екологічні стандарти в розвитку транспортної інфраструктури столиці. Ну, про громадський транспорт це все стратегія. Ми дуже сподіваємося, що вона все ж таки буде затверджена і більш екологічний транспорт буде. Про це ще будемо говорити. Ще дуже важлива новина. І до речі, до вас це так само дотично, тому що ви є представником фракції Батьківщина, і саме від Юлії Тимошенко, лідерки фракції Батьківщина у Верховній Раді, лунають наступні питання навколо ринку землі. Перед тим як розпочати наступний блок нашої програми, нагадаю, у нас в гостях Володимир Слончак, депутат Київради фракція Батьківщина, номер нашого вайбера. На який можна. Надсилати свої повідомлення або коментувати, почути дуже простий: 098 009 98 98. До наступної теми. Отже, а ти мені слово передав? Ну, звісно? Я не зрозумів. Я думав, ти хочеш розпочати. Отже, перепрошуємо за невеличку заміночку. Зеленський підписав закон про передачу земель на місця і знову ж таки покритикував попередників. Читаємо ми на економічній правді. Взагалі, то скажіть, і оця база на якій ґрунтується політика і Юлії Володимирівни, і власне партії Батьківщина, про те, що ми маємо завадити максимально тому, щоб ринок землі, якщо не з'явився, то він не. boof Принаймні те, що ми чуємо, щоб він не був спекулятивним. А ваша думка з цього приводу: наскільки нам взагалі необхідний ринок землі? Ну насправді ринок землі він у всіх демократичних країнах існує, але напевно не такий спосіб, якщо говорити про нашу державу, не такий спосіб, який він на сьогоднішній день запроваджений. Якщо ми візьмемо опитування різних організацій, да ми зрозуміємо, що 73-75% в похибки населення України проти такого ринку. Саме такого ринку землі коли іноземні корпорації, іноземні банки з великим капіталом мають прийти і прийдуть. Звісно, ми розуміємо на українську землю і будуть конкурувати з українськими ферверами чи українськими аграріями, ми зрозуміємо, що рахунок цьому матчі буде 100 на користь іноземних інвесторів, і українські аграрії, українські виробники просто залишаться і прості селяни насправді просто залишаться ні з чим У мене поточнення, ви акцентуєте увагу, що на зайдуть інвестори з інших країн, але ж наскільки я знаю, в цьому законі, який підписав Зеленський, йде мова про те, що власниками земель можуть тільки бути... Українськовинятково українці іноземцям заборонено буде власне. Розумієте, в кожному законі є такі новели, які можна точно обійти. І як юристом скажу, що цей закон передбачає все таки можливість банкам, наприклад, з іноземним капіталом купувати українську землю. От найбільше побоювання саме нашої політичної сили, і дійсно цей закон прописаний так. Щоб дійсно іноземці мали можливість купувати українську землю. Чи не здається вам, що краще все ж таки, хоча б якийсь закон про ринок землі, аніж ніяку, взагалі, і наше там не знаю, подібне становище до КНДР, наприклад, ринок землі ще раз повторюсь, він обов'язково має бути, але акцент в ринку землі кожної демократичної держави, держави, яка розвивається, має стояти в першу чергу на тому, що першочерговим власником землі і в нас написано це в конституції. Є український народ. Українські аграрії, українські фермери просто цим законом складаються такі умови, коли конкурувати за власну землю аж ніяк ніхто не зможе. Великий капітал завжди приходить туди, де є розпродаж чи іншої землі, і світовий чи європейський досвід цього точно показує. нам. дивіться, от знов ж таки, з точки зору прихильників, які голосували за цей бюджет, зокрема із партії Слуга народу, то депутати говорять навпаки, що це дуже великий плюс, що ринок землі буде відкритий, нарешті наша земля не буде такою дешевою, якою є зараз, тому що зараз там велетенські гектари продаються чи не за дві тисячі в місяць. Ну не продаються, а орендуються, і так далі. Далі, хоча фактично продаються так, це рефале довгострокова. Це... Довгострокова, але це не справжня оренда. То скажіть, будь ласка, е хто від цього програє? До речі, ти аналогічне питання ставив і депутатам вони сказали, програють олігархи. На вашу думку, хто програє у цьому ринку землі? І які мінуси, от по факту, давайте що маємо зараз, і що матимемо завтра, точніше не завтра, а з липня, коли розпочне діяти вже закон про ринок землі, ви ж розумієте, коли розпочне діяти закон про оренду землі про ринок землі? величезні сотні тисяч гектарів української землі вийдуть на так звані торги, де дійсно буде встановлена, як ви кажете, ринкова ціна? Ринкова ціна насправді, враховуючи наші вимоги, Законодавства, експертна грошова оцінка земельних ділянок і нормативна грошова оцінка, вона буде дійсно збільшена, збільшена в рази. І ти, наприклад, я називаю речі своїми нами: копійки, які сьогодні наші аграрії здають свої паї, це є копійки. Ціна при продажі буде збільшена в десятки разів. І український фермер чи український аграрій не зможе аж ніяк ні в будь-якому селищі, чи то селі орендувати свою земельну ділянку, яку що пращурів йому дісталося, скажімо так, в яку він обробляв і отримав прибуток. Я думаю, в нас в всіх родинах є такі родичі, які дійсно цим користуються, вирощують на своїй землі, торгують тими продуктами, які на сьогоднішній є. Ринок землі як справді призводить до того, що корпорації. Світові викупають цю землю, потім її обробляють, і навіть український продукт, українські товари будуть а продаватися, якщо будуть взагалі продаватися для українського населення за завищеними цінами, або просто як завжди, це відбувається, експортуватися в інші країни. Як захистити українців у цій ситуації? На вашу думку, на думці на думку партії батьківщини, дивіться 22 червня. Ми провели збори: провели збори з представниками центральної виборчої комісії, де взяли участь. Майже 12 тисяч чоловік з усієї України це були аграрії, фермери. 1 числа цього місяця Юля Володимировна разом з аграріями фермерами подала відповідні документи в центральну виборчу комісію, яка має протягом 10 днів надати дозвіл на проведення збіру підписів для проведення всеукраїнського референдуму. На наш погляд, вичай на наш погляд, найголовніше те перед прийняттям цього закону, коли ми, наприклад, проводимо опитування під час виборів по 5 важливих питань, ви чули. Всі чули добре. президента, потрібно напевно, було задати, що є найцінніше для кожного українця. Це є земля, з яку вибачаю століттями проливалась кров наших дідів прадідів, та е, і досі проливається. Давайте об'єктивно говорити. І перед тим як виставляти такий закон е, за всю незалежність України, да надважливий для українців. Потрібно спитати думку самих українців. Оцього саме добувається наша політична сила, щоб ми почули думку українців перед прийняття тим, як розпродавати нашу державу. Слухайте, це все прекрасно. Асно, ну, втім, є одна проблема, і дуже і дуже серйозна проблема. Ну, по перше, українцям з 90-х років промивали мізки з приводу того, що продавати землю не можна, тому що це було супервигідно тим людям, які просували такі меседжі. Давайте залишимо цю землю у державній власності. Вона, начебто, буде народна. Вона не народна і не належить народу. Вона належить у цим окремим людям, які отримують цього конкретний прибуток і які продовжують спекулювати на цю тему. І от, нарешті, в нас приходить політична сила, і обіцяли дуже довго, що це зроблять. Приходить політична сила, яка Худа бідне, але вона виконує ту обіцянку, яку ми слухали спочатку 2000-х, чи наприкінці з кінця 90-х, можливо. І зараз ми кажемо, давайте послухаємо. Давайте послухаємо думку українців. З одного боку, я з вами абсолютно погоджуюсь, тому що це демократичний підхід. З іншого я розумію, що це настільки меседж вже встромлений у мізки наших громадян і нас усіх, що це продавати не можна, тому що це народна земля, і там якісь меседжі, які ми, наприклад, чуємо від партії Свобода, яка дуже часто озвучує не можна. Це українська. Земля, хоча знову ж таки, це не українська фактично земля. Вона належить кільком людям, які отримують від цього гроші безпосередньо. Як тут бути, тому що спершу треба напевно пояснити, що означає ринок землі, а потім вже провадити референдум, а не навпаки. Ну це справді питання до е, політичної сили, яка була ініціатором е, цього закону. Ви зовсім правильно кажете про те, що потрібно спочатку пояснити, потім почути думку, зробити опитування, зібрати знову таки закруглий стіл не олігархів, які. Да на там, володіють якоюсь частиною цієї землі, про яку говоримо. А українських фермерів, українських селян можливо прийти з іншою ініціативою, що створення в такій країні де є такий родючий чорнозем і така земля плодоносна. Да, потрібно зрозуміти, можливо, створити якийсь державний аграрний фонд, який буде насправді працювати на державу, вирощувати ті необхідні сільськогосподарські продукти, які дійсно за цінами набагато вищі зараз експортуються, Ми розуміємо, і отримувати на цьому при. Буток для держави, але підхід в тому ви розуміли, і ви ж ви ж бачили так само, як, як приймався цей закон, а, хто був ініціатором, і яким чином чи були якісь роз'яснення для українських фермерів чи українських селян, цього нічого не відбулося. Тому, коли ми говоримо про демократію і про ті, наприклад, коли були п'ять важливих питань для президента, якщо ви пам'ятаєте, то можливо найголовніше питання було тим, чим хто буде розпоряджатися нашою землею? Дивіться, мене все ж таки трошки не зрозуміло, можливо, повторюся, але от для мене, все ж таки. Стає за запитанням, от я там дивився один зібраний мітинг з сотні людей, під'їхали, до речі, до Верховної Ради. Я сам особисто бачив кілька автобусів, привезли цих людей, потім відвезли. Не буду говорити партію, яка проводила цей, цей мітинг, але лунають фрази про те, що у українців забирають землі. Ринок землі по факту. ті землі, от, Якщо я помиляюсь, виправте, будь ласка, я і для себе хочу вивчити. Ті землі, які належали, належали раніше державі, ну і зараз належать, е як ними користувалися аграрії? А, е я відповів: земельні ділянки в населених цих пунктах були розпайовані і паї передавались, передавались для оброблення цієї землі? В ту саму оренду, про яку ви говорили довгострокову, селянам і фермерам, аї це ті от 2000 тисячі гривень там на рік чи на скільки дивіться? Це вже залежить або та... або дають мішками просто зерна. Ну це вже залежить від господарської діяльності. Ну здебільшого і... так здебільшого так, ми це розуміємо, але ж ми розуміємо, коли почне працювати ринок землі, да що, можливо український народ і мав би і хотів би можливість викупити цю земельну ділянку, да, але не по ціні ті, яка дійсно перевищує в рази. Ну тобто, зараз же не можна сказати що от прямо беруть от у людини єдиний заробіток був ця земля. А тепер її просто беруть, відбирають, і там ну що хочеш будують. Я ж правильно розумію, ці м, ділянки, які викуповують, так само будуть здаватися в оренду. Напевно, чи що там буде відбуватися. Е, ну ну і, до... І, і до речі, я додам, що мені, коли розповідали про е, систему роботи цього ринку землі, вона абсолютно ідентична, як це робиться в країнах Європейського союзу, але там такої проблеми не бачу. Навпаки, там іде цвіт села, умовно кажучи, місцевого. Ну давайте відверто тоді скажемо, що в нас багато чого відбувається не так, як в європейській. Європейському союзі і для того, щоб ринок землі був дійсно як в європейському союзі, дійсно потрібно було цим питанням займатися, не просто винести закон, а прийняти ряд нормативних актів, які б йшли е, до того, щоб українські фермери все-таки мали можливість його викупити, надавати якісь банківські кредити, гарантії, як то відбувається в Європі. Європейська законодавча база вона відрізняється від українського, тому що у нас деякі закони постанови ще діють е, часів радянських. І в них просто вносяться зміни на сьогоднішній день. Для до ринку землі маю мав бути застосований комплексний підхід, основним яким почути думку українського народу, і ще одне поточнення. Якщо дозволите, знову ж таки, я дуже люблю збирати інформацію тих, хто за, тих хто проти, от спілкуючись з людиною, яка за ринок землі, вона сказала, що зараз усі ті олігархи або там власники, я не знаю, як їх правильно називати, власники велетенських земельних ділянок. Які вже можуть піти на продаж, саме вони й будуть проти, тому що зараз вони отримують оренду цієї землі дуже дуже дешево. І ось про ці паї я не просто так говорив. Там ну просто копійки дають якісь тим селянам або просто мішками зерна, або там кавунів, умовно кажучи, а самі мають з цього дуже великий прибуток. І іде у нас зараз дуже велика різниця між тими, хто заробляє на цьому, і між тими, хто виживає завдяки цьому. Виживає, підкреслюю. Чи підтримуєте ви цю тезу, що саме олігархи і власники ось цих велетенських територій будуть проти, бо в них забирають частку доходу? Ну насправді я вам хочу сказати, що я точно бачив, хто є проти, із 12 тисяч населення з усієї України, яке відбулась нас на нашому збірі підписів і ініціювання проведення референдуму, точно не було жодного олігарху. Я спілкувався з багатьма людьми. І е, прекрасно розумію в тому, що про олігархів, які володіють землею, це не 50% української землі, про якої йде мова. Це дійсно є частина якоїсь якогось відсотку землі, яка перебуває в крупних е, агрокорпораціях, в крупному бізнесу, і так само є в Європі. Але основна і лева частина землі вона дійсно перебуває і обробляється українським народом. Почути український народ, я думаю, основне завдання на сьогоднішній день влади. Ну що ж, давайте почуємо український народ ще з приводу вакцинації. У нас тут до речі, більшість у нас проти вакцинації, хоча ми всі розуміємо, що вакцинуватися Щепить треба. Жист. Ви вакцинувалися? До речі, я ще не вакцинувався, але е, стою в черзі. Якщо буде моя е, надійде моя черга, обов'язково вакцинуюсь. Е, скажіть, наскільки ви взагалі довіряєте планам і мозу та й взагалі і київській владі, коли ми, ми плануємо до кінця літа, хоча б 70%, хоча хотілося б набагато більше, 70 принаймні теж непогана цифра. Зробити 70% населення вакцинованими до кінця цього літа? Я думаю, відверто скажу. Чи це трошки нереальні плани, оскільки щодня спілкуюсь майже на прийомі з громадянами, і дуже багато питань. Люди, які б навіть хотіли і є бажання вакцинуватися, вони не можуть цього зробити. А, тому що відсутні вакцини, відсутні справжні лабораторії, у нас де можна це зробити. І роз'яснення населенню дійсно, що це за вакцина, яка користь від неї, і що буде потім. Насправді такого немає. Тобто мені як депутату в деяких випадках доводиться дійсно людям роз'яснити. Ятиме деякі медичні питання до речі, якщо не помиляюся, саме коронавакс Всесвітня організація охорони здоров'я днями ліцензувала. Тобто, всі ті вакцини, якої найбільше у нас в Україні, вона, вакцини, так, так. китайська вакцина вона ліцензована, і тобто, це йде мова про те, що усі люди вакциновані цією вакциною зможуть літати і отримувати ковідні сертифікати аби вилітати за кордон. Дивіться, у нас лишається дві хвилини. І у нас останнє запитання тут на весь пріоритетно. Можемо... Давайте поставимо питання від нашого слухача. Не можемо, так? не можемо Ну, его, хотя повертаемся до минулой темы. Как новый закон про землю коснется собственников участков под садоводство? Нужно ли будет свою землю выкупать еще раз? Дякуем вам. Ну з дозволю відповісти земельні ділянки, які надаються для ведення, я так розумію, садівництва це присадивні ділянки, вони надаються на праві приватної власності. Один раз особа може використати це право. Право приватної власності вказаний закон не зачіпає. Воно є гарантовано конституцією України і є непорушним. Тому ці земельні ділянки вказаного закону не стосуються. Володимир Слончак, депутат Київради від фракції Батьківщина, був у нашій студії і говорили ми про багато чого, але найбільше так сьогодні вийшло. Про ринок землі, але це тема більш... реально важлива. Це і важлива трещуща. тема. По перше. По-друге, це тема вона знаєш, вона не стільки фактична, а ця тема йдеться про світогляд, про світогляд українців, тому що постійно, коли ринок землі, це знову ж таки чи ми ставимось до цього як до бізнесу, чи як до священної нашої, до священного нашого надбання, і тут важливо про, про це роз'яснювати, тому що правильно пан Володимир сказав, я з ним тут погоджуюсь. Дуже багато підводних каменів може бути у цих законах, законопроектах, і ми їх зараз на низькому старті знаходити і про це говорити е, масам інформаційним mm -hmm. масам, щоб розуміти добре це чи погано. Дякую вам дякую. і дякую нашим слухачам, що були разом із нами. 098 009 вісім, Це номер нашого вайбера, На який ви абсолютно вільно будь-який час можете надсилати свої повідомлення, коментарі або теми, які вам цікаво було б обговорити в нашому ефірі. Діма біла, Олег Борисов. Ми завершуємо. Завтра о 8 ранку в рамках програми Морінг Шоу», А потім, звісно, програма Київголос. Дякую, що були разом із з нами і залишайтесь з Києвом.